Ось цей звіт із результатами пошукових робіт у Пушкарівському яру сьогодні передала до Полтавської міськради Олександра Супряженко. Вона ініціювала ці роботи. Ідентифіковано розстрільний ров, де покоїться майже 10 тисяч за архівними даними полтавців, які були розстріляні 41-43 рік за період німецької окупації. І також знайдені залишки дулагу 151-го. Пошукові роботи тут, у Пушкарівському яру, тривали з 18 до 20 липня цього року. Це територія колишніх артскладів в районі вулиць Пушкарівська, Остапа Вишні, Симона Петлюри та Грибінки. Досліджували територію восьмеро пошуковців з Києва, Кривого Рогу, Глухова та Умані. Для того, щоб виявити, де саме ці поховання, розвідувальних пошукових робіт недостатньо. Рада має вирішити, чи вона хоче проводити масштабні роботи і інвестувати ці гроші, чи ні. Ми сьогодні отримали висновки пошукових робіт, відповідно вони передані до управління земельних ресурсів і архітектури. Вони передані до депутатської комісії профільної. Управління повинно дати свої висновки, депутати повинні дати свої висновки. І після цього буде прийматися рішення, що робити з цим далі. Нагадаємо, 26 червня цього року на 24-й сесії міськради ухвалили рішення провести пошукові роботи на території колишніх артскладів та відстрочили проведення аукціону земель Пушкарівського яру. Богдана Кужильна та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.